Я знову з вами. Всім привіт, друзі. Я зараз буду на зиму солити огірки. Буду солити огірки. Тут у мене вже хрен, дивіться, який гарний. Це мені подруга дала. Є у городі, росте хрен. Тут у мене от вишенька. Я буду ложити небагато. Смородини, лісточки, дуб. Це я рвала у лісі. Ну, таке його трошки сонечко попекло, ну нічого страшного. Тут бачите, як жовтеє п'ятно. Ну, щось не знайшла. Йшла всю дорогу і тільки отакі листочки, а то й хуже, такі жовті були. Кріп, часник. Це що нам потрібно для цих огірків на зиму солоних? Сіль перед чорним. Огірки, вода. На цей рецепт іде на 3-літрову банку 3 столові ложки солі, 3 столові ложки чеснику через прес давленого, чи я, може, ось потру на цю терточку, ну, побачу, чим буду. 3 столові ложки. Іде хрін і кріп. Все. Але я буду додавати вишню, небагато, 2 листочка додавлю, смородину додавлю, дуб додавлю. І що іде? Перець. Перець чорний, мелений. Іде столова також ложка. Але так, як ми гострого не їмо, я додавлю, ну, не знаю, півчайної ложечки для проби. Думала б ще не додавлять, але додавлю. Так що зрозуміли. Тепер я скажу повністю рецепт правильно. На 3-літрову банку іде 3 столові ложки солі. Я зараз ось сюди всиплю її. Іде 3 столові ложки чеснику. Через прес пропустить його. 1 столова ложка перцю меленого, чорного. Кріп і хрін. Огірки наложуєте і заливаєте холодною водою. На другий день отак і туди-сюди, туди-сюди. І у погріб. Все капроновою кришкою. І все. Ну, я трошки поміняла рецепт. Я буду. Ну, це нормально, думаю. Хто як хоче, так і може робити. Я буду додавати листочка дуба, хрін, вішня, смородина, часник, перцю трошки, сілька, огірки, водою холодною залю. Все. Так що, поїхали, друзі. Я сиплю 3 столові ложки солі. Так, насипала. Тепер у слід беру і додаю трошки води, щоб вже сілька як розставала. Вода в мене джерельна хороша. З крана я воду не беру. Так. Ось таке розколочу, я потім ще буду її банку перевертати. От і все. Добавляю водичку. Ось так трошки. Ось так. Перчику чорного. Меленого. Добавляю кріп. Тако, хай буде чимало. Листочок вишні, ну, по 2 листочка буду ложити вишні і смородини 2. Так, додаю 2 листочка дуба і додаю 1 листок на дно хріну. Так, і корінчика теж додаю. Так, тепер я беру готовий чесничок, хай поки сіль розтає. Друзі, чесничок я пропускаю через прес. Все, тут у мене 3 ложки вже буде столові. Друзі, огірки я замочувала на 2 години, десь 2,5 години. Я тепер беру, ось дивіться, столову ложку. І не так, що я просто укину зразу 3 ложки чеснику. Я просто зараз положу на саме дно цей чесник. І буду зараз заповняти баночку огірками.
Я до половини заповню, а потім положу другу ложку і третю наверх. Зрозуміли? І потім наверх кріп і хрін. І визалю водичкою. Все, я банку заліла. Огірки в снігу. Так, ложу зверху ще кріп. Так, і накриваю листочком. Хрін. Все. Так. Ну, трошечки зроблю повнішу баночку. Накриваю капроновою кришкою. Переверну туди-сюди. Хай стоїть на завтра. Ще трошки туди-сюди його і в погреб. Так що, простий рецепт. А тут я ще зараз повибираю маленький і ще зроблю літрову баночку. Ну, така красота получається. Бачите? Пахне, звісно. Я кришку відкрила. Попробувала на сіль, обалденно. І пахне чесничок, перчик. Я мало дала перцю. Все.